Представників об'єднаних територіальних громад, органів місцевого самоврядування, чиновників, експертів в різних галузях, громадських діячів. Карпатський форум зібрав у місті Львів усіх, хто зацікавлений у розвитку місцевих громад трьох областей – Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської. Головною метою заходу визначили перш за все поглиблення суспільного діалогу навколо вкрай важливих для регіону питань. Захід організований Центром розвитку місцевого самоврядування, неприбутковою установою, яка діє за фінансової підтримки програми Європейського Союзу «Юліт з Європою». Метою сьогоднішнього заходу є передусім посилення, поглиблення суспільного діалогу навколо таких важливих питань, як впровадження реформи децентралізації в областях Карпатського регіону, розвиток людського капіталу, розвиток туризму Карпат, крім того, посилення конкурентоспроможності в Івано-Франківській, Закарпатській та Львівській областях, а також транскордонне співробітництво. Налагодити контакти, аби в подальшому реалізувати спільні проекти. Обмін досвідом – одне з важливих завдань для учасників форуму. На пленарних засіданнях спікери ділились певними напрацюваннями в різних сферах життя. Такі заходи, насправді, вони є в потребі. Про це говорять і мешканці громад, про це говорить керівництво об'єднаних територіальних громад. Тому що громади, вони є успішні, вони є зреалізовані. Проте ми бачимо, що на сьогоднішній день вони вимагають значно більше від нас. Вони вимагають від нас більше інформаційної, аналітичної роботи, допомоги їм в розвитку соціально-економічних проєктів, в генеруванні цих проєктів, в кадровому підсиленні, в навчанні цих людей, які потім безпосередньо беруть на себе відповідальність і на рівні місцевого самоврядування зреалізовують ті чи інші програми. Оскільки проблеми для областей Карпатського регіону спільні, у подальшому планують залучити до участі у подібних форумах і Чернівецьку область. За словами заступника голови Комітету Верховної Ради з питань економічної політики Юрія Солов'я, наразі на території Карпатського регіону процес децентралізації відбувається доволі динамічно. Відтак, дуже важливо цю динаміку зберегти. Для цього потрібно вирішити усі проблемні питання, що заважають процесу. Ми повинні говорити про комплексне вирішення проблем, які сьогодні є в Карпатському регіоні. Більше того, треба чітко розуміти, що саме цей регіон є найбільш наближеним до Європи, і ми найбільш швидше будемо імплементувати і інтегрувати ті речі, які нас найбільш швидше поєднують з Європою. Попри те, що реформа децентралізації триває вже третій рік, ще залишилась низка питань, що досі не вирішені. Найближчим часом парламентарі планують прийняти закон, що дозволить розблокувати процес об'єднання навколо міст обласного значення. Чому не відбувається об'єднання? Тому що міста не хочуть проводити позачергові вибори міського голови і позачергові вибори міської ради. Зрозуміло. Тому для того, щоб розблокувати цей процес, треба не забувати, що в нас в містах обласного значення проживає сьогодні 35% населення держави. Ми і в першому читанні проголосували законопроект, і я впевнений, що в другому читанні він також буде до кінця цього року проголосований. Зараз міста обласного значення визначаються спроможними центрами і вступає в дію закон про приєднання населених пунктів. Вибори там не призначаються, тільки на тій території, які приєднаються до міста обласного значення, там добирають 2, 3, 5 депутатів у міську раду, і вони функціонують до чергових виборів. Ще одне питання, яке потребує негайного вирішення – земельне. Мова йде про передачу землі, що знаходиться поза межами населених пунктів в розпорядженні об'єднаних територіальних громад. Прийняття закону, що врегулює це питання, стане колосальним стимулом для об'єднання. Бо сільська рада, яка сьогодні має 1/4 своєї території в межах населеного пункту і 3/4 поза межами, вона не має впливу на розпорядження цією землею. Але вона отримає цей вплив в випадку, якщо декілька сільських рад об'єднаються і утворять об'єднану територіальну громаду. Тому, я думаю, до кінця цього року, я прогнозую, до кінця цього року цей закон буде прийнятий. Комплексного підходу потребує вирішення проблемних питань гірських сіл, адже їх наявність так само блокує процес об'єднання. Тут мова йде про високу вартість надання послуг, що надає держава, освіта, медицина та традиційно погані дороги. Одна ситуація, коли медику треба надати медичну допомогу в місті Києві, і в одному будинку живе 2000 людей. І зовсім інша ситуація, коли ми бачимо гірське село, де 3-4 чоловік в день без доріг, у важких кліматичних умовах, географічних, обслужити практично неможливо. Зрозуміло, що фінансування і державна підтримка в таких випадках повинна бути різною. І, власне, ми над цим працюємо. Ключове питання, яке сьогодні десь стримує розвиток об'єднання гірських населених пунктів, це питання незадовільної інфраструктури, це питання поганих доріг або їх відсутності в більшості випадків. Та перепони для розвитку нерідко створюють і самі люди. За словами
даними експертів, процес децентралізації у нас дещо заполітизований. Втім, варто лише поглянути на досвід сусідніх Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії з якісними дорогами та розвиненою інфраструктурою. Питання, чому варто консолідувати зусилля для впровадження реформи децентралізації, відпаде само по собі. Але я хочу для цих всіх критиків сказати і навести дуже простий приклад. Будь ласка, переїдьте найближче з Карпатського регіону, приїхати в Європу. І зайти в польське село, зайти в угорське село, зайти там в румунське село. І подивитися, що в цьому селі вже там довгий період часу є футбольне поле. В цьому селі є нормальна система каналізування, водопостачання, садочки і школи утеплені. Дороги зроблені, освітлення є. Чому це відбулось? Та тому що вони ще 20 років тому знайшли в собі сили і об'єднатися, сконцентрувати зусилля, отримати відповідні фінансові ресурси для того, щоб такі проекти реалізувати. Як відомо, одне з джерел розвитку громади – залучення інвестицій. В цьому напрямку також роблять певні кроки. Хоч у порівнянні з Львівською областю, Закарпаття дещо відстає в питанні залучення потенційних інвесторів, напрацювання вже є. Так, до прикладу, в Тячівській об'єднаній громаді спільно з фінськими партнерами розробляють план будівництва масштабного сміттєпереробного заводу. Зараз з створенням об'єднаних територіальних громад вже голови об'єднаних громад можуть робити більш вільні дії, як просто органи місцевого самоврядування, залучення інвестицій прямих. Тобто, якщо зараз приходив якийсь інвестор на ту чи іншу територію, то про це обов'язково мала знати влада району щонайменше, або влада області, це в цілому там. А зараз, якщо інвестору привабливо, і ми над цим питанням робимо, виступали спеціалісти, є в задумках на наступний рік зробити інвестиційну раду. За задумом, до інвестиційної ради, яку планують створити, будуть входити представники громадськості, влади, громадські організації, також фахівці, які збиратимуть інформацію про потенційних інвесторів. Буває часто, що приїжджають інвестори, просто приходять Києвом, вони навіть не знають, що можна інвестувати на Закарпатті в ту чи іншу галузь. За неї просто не знають наверху. Це треба брендувати, показувати, аналізувати. І першим таким кроком буде спочатку проведено на початку року аналіз інвестиційних привабливостей в ОТГ. Це першочергово, бо з ними легше буде працювати. Тож стратегічні напрямки для розвитку вже визначені, залишилось підсилити їх підтримкою влади, а далі активно включатись в програми міжнародного співробітництва та у загальноєвропейські проекти. Власне, добровільне об'єднання громад повинне завершитись вже у 2018 році. Такі прогнози дають фахівці. Якщо ж до цього часу громади не визначаться, об'єднання проведуть згідно перспективного плану.